В новорічну ніч з 22:30 до 04:30 1 січня будуть введені додаткові маршрути, які будуть їздити на наступних маршрутах. Номер 6 – вулиця Новий Світ, автовокзал. Номер 8 – вулиця Бродівська, містечко Шляховиків. Номер 13 – вулиця Симоненка, автовокзал, проспект Степана Бандери. Номер 14 – автовокзал Симоненка, Лесі Українки. Номер 16 – вулиця Вениченка, вулиця Київська. Номер 19 – це ТРЦ Подоляни до вулиці Карпенка. Номер 25 – вулиця Золотогірська, вулиця Лесі Українки. Номер 27 – обласна психоневрологічна лікарня, вулиця Симоненка. Як бачите, надано таким чином, щоб охопити всі мікрорайони Тернополя, всі мали можливість в новорічну ніч по своєму бажанню доїхати в той час, коли буде потрібно.